Голова Івано-Франківської облради зібрався до війська. Про це Василь Скрипничук повідомив під час прес-конференції. Відповідну заяву у військкоматі посадовець написав декілька днів тому. Каже, в армії не обов'язково воювати на передовій. Там можна і діловодством займатися, і інформаційною роботою. Відтак закликає своїх колег наслідувати його приклад, а питання про особисту участь депутатів у військових діях розглянути одним із перших на найближчій сесії. Є окремі фракції, які хочуть попіаритися на крові і на війнах, і то не тільки в обласній раді, усіх. Буквально радах, які люблять піар на будь-чому, на кістках навіть, на могилах і на тому іншому. Я не прихильник того всього. Я буду пропонувати депутатам послідувати моєму прикладу і написати добровільну заяву на того, щоб кожного депутата мобілізували до армії. Таку заяву я написав в Тисменський райвійськомат 24 липня. Також голова облради пропонує депутатам виділити хоча б по 3-5 тисяч гривень на допомогу армії. Після візиту в зону АТО він звертався до Генштабу щодо забезпечення 5-го батальйону бронетехнікою та іншими необхідними речами. Звідти пообіцяли виправити недоліки та водночас відповіли, з-поміж інших військових формувань Прикарпатці укомплектовані чи не найкраще. До вищого військового керівництва посадовець звертатиметься ще раз щодо можливої передислокації бійців. Якщо можна змінізувати будь-які втрати, навіть втрати здоров'я психологічно, психічно, їх треба зробити будь-яким чином. Будь-яким чином. Я не говорю про дезертирство і все таке інше. Все повинно робитися законним шляхом. І якщо є можливість для передислокації наших батальйонів чи наших людей, які там воюють, то про таку можливість я прошу Генеральний штаб, бо від них це залежить. Також голова облради порадив усім, хто заради піару чи з інших мотивів збирається їхати в зону АТО, не робити цього самостійно. Адже у ризиковану мандрівку потрібно вирушати по спланованому маршруту у супроводі професіоналів.